і стаття номер 5. Це обов'язково всі повинні її заповнити і уяснити. Відповідальність споживачів природного газу. Перше. У разі відмови населення від встановлення суб'єктами господарювання, що здійснюють розподіл природного газу на відповідній території лічильників газу, розподіл природного газу припиняється населенню, що проживає у квартирах та приватних будинках, в яких газ використовується комплексно, в тому числі для опалення, з 1 січня 2012 року, якщо відмовився встановити лічильник безплатно. Якщо газ використовується для підігріву води та приготування їжі, буде відключено повністю газ з 1 січня 2016 року і тільки для приготування їжі з 1 січня 2018 року. Так що це є закон України, який чітко регламентує терміни встановлення лічильників природного газу.